Зараз ми подивимось, чим відрізняється звичайний ківі, до якого ми звикли, від новозеландського, так званого золотого ківі, які на експорт мало надходить. Звичайний ківі, він менший, має поверхню, вкриту невеличкими ворсинками. Ось ми його розрізаємо. Він яскраво зелений. А новозеландський золотий ківі не має ворсинок. Це більш зручніше при чищенні. Ось. Ми його розрізаємо. І бачимо, він із жовтого кольору і має більш м'яку структуру. Тому в порівнянні він виглядає ось так. Мабуть, через те, що він має більш м'яку структуру, він на експорт менше надходить, ніж класичники. Але смакові характеристики його відрізняються. Він на смак більш схожий на агрус. Ось. Більш солодкий, на відміну від звичайного класичного ківі.